Електронні декларації відрізняються від своїх паперових попередників не лише тим, що в них потрібно вносити готівку, там ювелірку і решту того всього, що шокувало нас і вас минулої осені. Ні. Головна відмінність і, до речі, відповідь на питання, чому вони все це туди повносили, це кримінальна відповідальність за внесення недостовірних даних. І тут є цікавий момент. Адже декларації за 15 рік заповнювались в обох варіантах. І в паперовому, безвідповідальному, і в новому електронному. І там чудово видно, наскільки кримінальна відповідальність добряче прочистила мізки чиновництву. Один суддя, наприклад, пригадав, що в нього є дружина, а в дружини будинок в дуже мажорному місці. Чиновник сільгоспінспекції згадав, що він же має Порш Панамера. Купив, мабуть, об'їжджати поля, а Панамера, вона низенька, вона погано їздить полями. Ну, і все, забув. Кого ще відповідальність вилікувала від амнезії, розповідає Леся Іванова. 8 ранку – центральний офіс енергетичної митниці. Це окремий підрозділ Державної фіскальної служби, котрий займається розмитненням нафти і палива, газу та електроенергії. На парковку впевнено залітає кросовер «Кія Соренто». Це приїхав на роботу заступник начальника митниці Андрій Хом'як. Цієї автівки у паперових деклараціях Хом'яка раніше не було. Лише в електронній митник раптом пригадав, що їздить на роботу не на трамваї. У вас буде 5 хвилин з нами поспілкуватися? Ми у вас багато часу не займали, ми по декларації хотіли вас запитати. Буде 5 хвилиночок? В принципі, не знаю, наверное, так. У вас оця машина, ви її раніше в декларації не вказували, а згадали вже в електроні. Чого ви її раніше не вказували? В паперових деклараціях. Чому ви її не вказували? Чому спохмурнів і мовчить Хом'як, в цілому зрозуміло. Кросовер з'явився у родині митника в 11-му році. Новеньке авто тисяч за 40 доларів оформили на 60-річну маму Люсію Матвіївну. Трудова біографія Андрія Хом'яка коротка, практично все життя на митниці. На державній службі останні 10 років перед пенсією працювала і мати митника. Ось тут, у Печерській податковій. Контролювала зовнішню економічну діяльність фінансових установ. Кросовер придбала буквально за кілька місяців до звільнення з податкової. Але автівка – не єдине прозріння в декларації Хом'яка. Паперова звітність митника була скромна. У самого Хом'яка з нерухомості один тільки гараж. У його дружини – одна маленька квартирка. В електронній версії квартир у дружини стало вже 4. Усі 3 згадки – не куплені, а подаровані. Одна у Рівному, а 2 у столиці, на Печерську. 3 квартири вашої дружини ви чому забули? Ну і всього 4 квартири, ви вказували тільки одну, а 3 згадали тільки зараз. В неї запитати? Хоча Хом'яку впору нервувати, хтось просто задаровує його дружину квартирами. А найцікавіша нерухомість у родині – не в декларації, бо як і кросовер – на мамі. І тут теж подарунок. Житловий комплекс бізнес-класу на Дмитрівській. Практично на честь звільнення з податкової. Хтось подарував тут квартиру пані Люсії. Скромний однокімнатний подарунок за не надто скромні 65 тисяч доларів. Тепер приносить бонус до пенсії. Тут вони не бувають, тут орендатори живуть. Вони живуть у матері на Печерській. Неочікуваним дарувальником квартири у київському бізнес-класі виявилася вінницька односельчанка батька Хом'яка. Говорити про коштовний подарунок не захотіла. Просто хочемо запитати, чому хтось подарував мамі чиновника квартиру в Києві в тому будинку. Знаєте, ця тема закрита, і я зараз на ці питання не хочу вам відповідати. Я на ці питання не буду відповідати. Є власники на даний час, і задавайте ці питання мені. Тим часом з майном складається все краще і краще. Це житловий комплекс «Французький квартал», улюблений Печерськ, бізнес-клас. Квадрат сьогодні по 2 тисячі доларів. У листопаді минулого року Люсія Хом'як купує тут квартиру на понад 100 квадратних метрів. Щоправда, поки тут ніхто не живе. Скажіть, будь ласка, а у вашої мами, яка тут працювала, у неї звідки гроші? На квартиру на Філатова, вона 4 мільйони коштує. Далі не можна. Чому? Тому що це режимне приміщення. Де написано?
Різке, хоча й часткове покращення пам'яті у чиновників пояснюється просто. Декларація паперова та електронна за один і той же 2015 рік. Але реальне покарання за брехню тільки для другої. Кримінальна відповідальність, вона з'явилася фізично зі вступом закону в силу ще в 2015 році. Але вона набувала чинності виключно із запуском системи електронного декларування. Тобто притягнути до кримінальної відповідальності за завідомо недостовірне декларування можна лише за ці декларації, які вже подані в електронні в нову систему. Але декларанти часто забувають інший нюанс – згадати, що є, замало. Комусь доведеться ще й пояснити, звідки воно є. Взагалі питання декларування, воно поставило чиновників зараз в певний такий кут. Якщо ти задекларував майно, але ти не можеш пояснити законність, тобто воно не відповідає твоїм доходам законним, ти не можеш раціонально цього пояснити, то ти підлягаєш відповідальності за незаконне збагачення. Не без ложки дьогтя. Притягнути до відповідальності зможуть тільки за майно, набуте за останні півтора роки. Ця стаття у правильній редакції, яка дозволяє розслідувати, набула чинності лише в квітні 2015 року. І лише з цього моменту майно, яке набуте після цієї дати, може бути як предметом цього злочину незаконного збагачення. Але так чи інакше, амнезію доведеться долікувати. Поки що, правда, вдається не всім. Під час нашого візиту Андрій Хом'як таки повернувся і пообіцяв дати відповідь на наші питання. Тільки невідомо коли. Давайте, щоб ґрунтовно відповідати на ці всі питання, підготуйте, будь ласка, відповідний журналістський запрос. По 7 пунктам я вам дам інформацію. Зараз зміните просто відповідь. Запит ми надіслали ще на початку грудня. У відповідь отримали багато красивих слів. Про зміни та про реформи, про актуальність теми декларування. Та обіцянку надати відповідь, як тільки чиновник збере усі документи і з'ясує у родичів усі необхідні деталі. Місяць ми чекали, щоб митник з родиною пригадали, що й по чому, як і звідки. А головне, чому цього раніше не було у деклараціях чиновника. Але зрештою отримали привітання з Новим роком і відмову від коментарів. Пан Хом'як довго морочив на мізки обіцянками щось пояснити, а потім відписав, що розмовляти з незнайомими журналістами йому забороняє мама. Молодець, слухняний хлопчик, поїв і в шапці. Хороша новина в тому, що кримінальна відповідальність амнезію лікує. Погана в тому, що доки вся ця відповідальність лишається виключно на папері, то і лікує вона частково і, боюсь, що тимчасово. Але далі ми будемо вимагати від НАЗК, щоб НАЗК вимагало пояснень від Хом'яка. Або принаймні викликало до школи його маму.